Привіт, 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 дорогі хлопчики та дівчатка. Привіт. Друзі, сьогодні ми будемо підкорювати небо. Як саме, зараз ми вам розкажемо. Полінко, ну починай. Що ми будемо робити, як підкорювати небо? Ну, бувають літаки, а бувають повітряні кульки. Кульки? Бувають ще кулі. Вони дуже великі, тому що на маленьких кульках не злетиш далеко. Та й, власне, скільки ти маленької кульки повітряної. Так, вона така маленька, і не те, що не злетиш, там навіть вона сама може не злетіти, якщо її надути не гелієм. А що ж, давай повернемось до повітряної кулі. Давай. Ну, що повітряна це? Куля злітає, тому що її воздух, повітря, яке в неї, його нагрівають. А гарячий воздух, він легше, ніж холодний, тому вона і злітає. Отак от. Нагрівають повітряну кулю. Як туди стаєш? В кошик, напевно, да? Хекаєш, коли воно там повітря там гаряче більш стане. І потім вона злітає. Чи як можна нагріти повітря в повітряній кулі? Роблять, мені так здається, що спеціальний вогонь. Мабуть, якісь спеціальні пристрої, які пускають гаряче повітря, щоб людина не стояла, не хекала туди своїм потоком гарячого повітря, а от якісь все ж таки прилади, вони існують. Добре. Ну, мені кажеться, що якщо людина буде хекати туди, то повітря не хватить. Вона не нагріє повітря, оскільки повітряна куля дуже завелика, так, для того, щоб взагалі там щось нагріти гарячим повітрям. Добре. Що далі ми робимо з повітряною кулею? Як нею керувати? Як там бути? Треба якісь паски безпеки? Ну, у повітряної кулі по краях є мішки з піском, щоб вона далеко дуже не злетіла. Або занадто високо, так? Так. Я знаю, що ці мішки, які називають їх баластом, так? Їх іноді скидують. Навіщо? Щоб комусь вони потрапили потім на землі на голову? Чи навіщо скидувати з неба, з повітряної кулі цей баласт? Ну, буває, коли повітряна куля падає, і для того, щоб вона піднялася знову на вище, скидують баласт. Так, а як же ж потім приземлитися, якщо ми баласт викинемо на землю, як потім нам спуститися донизу? Я навіть не знаю. Ці та інші секрети, як керувати повітряною кулею, та й взагалі, як літати на повітряній кулі, ми вам відкриємо у нашому наступному сюжеті. Тож дивимося. Подивитися на землю зверху можна не лише з маленького віконечка кабіни літака, де зовсім мало чого можна побачити. Таку мрію цілком реально втілити, мандруючи на кулі. На велетенській повітряній кулі. Що може бути кращим за милування краєвидами з висоти пташиного польоту? У давні часи люди мріяли піднятися в повітря, щоб парити як пташка. І якщо природа не наділила людину здатністю літати, то винахідникам спала ідея вигадати щось таке, щоб підняло людину високо в небо. Повітряна куля, наповнена теплим повітрям, вважається першим справжнім літальним апаратом. Саме з її появи і починається епоха підкорення неба. Щоб піднятися угору, варто нагріти кулю зсередини гарячим повітрям. Звичайно, ми не хекаємо та не тримаємо запальнички, щоб підігріти таку кульку. У причіпнім кошику, в якому знаходяться пасажири, є спеціальний балон, так званий пропановий пальник. От він і нагріває повітря всередині кулі. Оскільки гаряче повітря легше за холодне, куля злітає. Ви ж пам'ятаєте, коли кипить чайник, то гаряча пара з нього прямує саме до верху. От і тут ця пара здіймає весь пасажирський склад у небо. Якщо ви набрали завелику висоту, то не бійтеся, спуститися зовсім легко. Пілот смикає за спеціальний шнур, що відкриває отвір у кулі, через який частина гарячого повітря виходить назовні. І повітряна куля опускається. Як бачимо, все доволі просто.
Сидиш у кошику, прикріпленому до кулі, та насолоджуєшся видом зверху. Але є і свої недоліки. Повітряною кулею не можна керувати. Вона летить туди, куди її понесе вітер. Також у повітряній кулі не можна перевозити багато вантажу. Ви просто не злетите. А якщо й підніметесь, то вам доведеться швидко скидати зайвий баласт. Ще одним недоліком є і те, що повітряні кулі не можуть літати під час дощу. Все це через те, що їм також бракуватиме гарячого повітря. Тож краще за такої погоди не вирушати мандрувати повітряною кулею. Ну, від того і прозвали повітряну кулю, що вона переміщується за допомогою повітря. Проте ми знаємо, що повітря буває не скрізь. Ну, принаймні, на планеті є такі місця та за її межами. Полінко, що ж тобі відомо про такі місця, де немає повітря? Ну, я думаю, що повітря немає у космосі, на Марсі, під водою. Та в горах високо дуже. Нам не вистачає кисню, щоб дихати. А як же ж бути? Я знаю, що люди переміщуються під водою, що вони вирушають до космосу, навіть на інші планети, і вони спокійно пересуваються. Як? Якщо там немає повітря, чим же ж вони дихають? Ну, у космосі люди в скафандрах спеціальних, там, де є повітря. А під водою у підводних машинах там. Також і спеціальні такі великі балони з киснем, з повітрям, з необхідним тим повітрям, яким ми маємо дихати. А от іще я знаю, що дійсно людям повітря воно необхідне, воно всім необхідне, рослинам, живим організмам. Тобто, якщо не буде повітря, то в принципі жодна рослина не буде рости. Що тобі ще відомо про повітря і чим же ж воно настільки важливе для всього живого? Ну, повітрям люди не зможуть жити без повітря. Або тому що кисень дуже важний для людини, для будь-якої людини. А, ну, я знаю, що повітря – це суміш газів, там, кисню, азоту та більш других газів. От. І ще буває таке, що повітря дуже часто забруднюють. Що тобі відомо про забруднення повітря, яким просто не те, що шкідливо дихати, а важко дихати? Повітря можуть забруднювати машини та станції всякі. Заводи, фабрики, навіть та сама людина. Наприклад, вона йде, палить цигарку або десь викидує якісь там відходи просто серед неба. А вони ж то якось видають якісь там пари шкідливі. І таким чином це дуже забруднює повітря. Тож, друзі, піклуйтесь про наше довкілля. Не забруднюйте повітря, природу, навколишнє середовище. Ну, а просто зараз давайте більше фактів, дізнаємось про повітря. Цю стихію нам ніколи не побачити, як би нам цього не хотілося. Повітря – єдина з чотирьох стихій, яка залишається непомітною для людських очей. Саме це робить її найбільш таємничою для нас. Самі поміркуйте, воду, вогонь та землю можна побачити та навіть доторкнутися до них. А до повітря – зась. Однак, на відміну від інших стихій, повітря нас оточує завжди, адже завдяки йому усе живе на планеті дихає. Без нього нам не прожити. А ось без інших стихій існування можливе. Скажімо, вогонь потрібен не всюди. Наприклад, у теплих країнах немає необхідності зігріватися завдяки йому. Скільки б не повторювали, що без води неможливе існування, без повітря ми все одно менше можемо витримати. Перевіримо? Спробуйте затримати власний подих. Скільки витримаєте без дихання? Хоча б хвилину посилите? До речі, саме повітря може зіпсувати настрій трьом іншим стихіям. Лагідний вогонь – воно перетворює на войовниче полум'я зі спокійного моря на небезпечну водну стихію, а спокійну пустелю – на піщану бурю. То, може, найнебезпечнішим є саме повітря? З
транспортом ми розібралися, з повітрям також. Ну що, лишилося нам все ж таки підкорити це небо і, власне, дізнатися, що таке небо. І таке цікаве питання, яке хвилює дуже багато і дітей, і навіть дорослих. Чому небо блакитне? Полінко, відомо тобі чому? Так, мені відомо, що сонце посилає на землю свої промені, а сонячний промінь багатобарвний, адже він складається з усіх кольорів радуги. Веселки. Ну, веселки. І ось коли цей багатобарвний промінь проходить через товстий шар повітря, розбризкуються всі кольори сонячного спектра, але найбільше саме його блакитно. Тому небо є не тільки блакитно, але коли захід, воно буває чи фіолетовим, розовим, темно-синім. Дуже багато відтінків можна дійсно спостерігати на небі, як вранці, рано-рано вранці на світанку, так і пізно ввечері вже на заході сонця. Тож, друзі, милуйтеся небом якомога частіше, дійсно це дуже зворушливе і дуже прекрасне явище природи. Ну а просто зараз у нашому сюжеті давайте подивимось про небо. Здавна люди вважали небо місцем, де живуть боги, а дехто думає, що саме на небі знаходиться рай. Небо над землею по-різному забарвлене в різні періоди доби. Вдень безхмарне небо має блакитний колір. А наприклад, вранці і під вечір, ви це напевно помічали, області над обрієм забарвлені в рожево-червоні кольори. Це через те, що сонечко на небосхилі зафарбовує його своїми промінцями. Вночі небо чорне. Це якщо немає зірочок. А яке красиве зоряне небо, ніби величезна кількість маленьких діамантиків, розсипана на ошатному оксамиті. Щоправда, це можна побачити лише у безхмарну погоду. А ще на небі, котре знаходиться над головою кожної людини, інколи можна побачити веселки, полярне сяйво, блискавки, пасма дощу тощо. Друзі, ми і підкорили сьогодні небо, і не тільки політали в ньому, а й поспостерігали, наскільки ж воно прекрасне. Тож, нагадую вам, що не забувайте підписуватись на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі під назвою «Дитячий світ» на Суспільному телебаченні Запоріжжя. І також залишайте свої коментарі, яке небо вам подобається – вранкове чи вечірнє, чи, можливо, вдень. Ну, а далі на вас чекає мультик. А після цього мультфільму обов'язково вийдіть на вулицю та подивіться на небо. А ми з вами прощаємось до нашої наступної зустрічі. Бувайте! Бувайте!